За кілька хвилин стартує перша гонка всеукраїнського чемпіонату з віндсерфінгу. Близько 30 учасників готуються до старту. 20-річний тернополянин В'ячеслав Ровецький займається вітрильним спортом 10 років. Показав своє вітрило і дошку. Дошка, вона з Олімпіади, є Шеварді, плавник, є сама дошка. В'ячеслав Ровецький прямує на лінію старту. Мар'ян Воловець розповів, що, на його думку, найскладніше в вітрильному спорті. Кожні подні умови є свої нюанси. Ну, в загальному, якщо дуже сильно дує, то це боротьба з природою виходить. Ну, сьогодні подивимося, бо я так думаю, що може дощик підійде і перед дощем буде, чуть-чуть вітер задує. Ще в нас є така штука, називається трапеція. Це коли сильно дує, ми ціпляємося за парус. Чуть-чуть руки віддихнули. Тренер тернополян Олексій Нижегородов каже, залік персональний, тобто кожен учасник матиме окремий результат. Приїхали спортсмени з Дніпропетровської області, Донецької, Кіровоградської, Полтавської, Києва, навіть з Білорусі є дівчинка. Там, де зараз вони кучкуються, збираються, там буде старт. Від стартового судна вони всі курсують по дистанції між знаками, які будуть розставлені по озеру, і визначається переможець в кожному перегоні. Потім по сумі 10 або 12 перегонів підбиваються підсумки, і хто набрав найменше очок, а за перше місце дається одне очко, за 10 – 10, і от хто набрав найменше очок, той стає переможцем. У першій гонці переміг тернополянин Іван Колодницький. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини.